Карта Таро та дня Чечего має 2024 року. Честь! То є Любомир Покоявленський. Єстем чительником Тарота, магієм і психологом. Великий п'ятник. Чечего має 2024 року. До здіагнозування дійшейшої карти дня послужив ще Таротом Єрс Савейта. Так? Він з картом дня є щоденка мечі. Щоденка мечі – то карта крадежі, ошуства, зради, конфлікту і страти. Чоловік, представлений на карті Тарота, то злодій, здирається, особа нежительна. Украдв мечі у її учекв. Моя рада. Хто ще окламує? Хто ж квамє? Хто ж в шруд вас єсть нещерий? Заховай критичне мишлення, не уфай всім особам з женду. Веншость люджі єст здрайцями в трудній ситуації. Милого дня з поважанням твій чительник Тарота Любомир Покоявленський.